це щодо Криму. Те, що ми бачимо останнім часом, дійсно багато вибухів і на аеродромах, і також і на підстанції був вибух. Зокрема, це свідчить про те, що зараз військові дії потроху переміщаються у Крим? Ну, я би сказав таким чином, що Крим насправді переречений стати новою Чорнобаївкою. Росіяни опинилися перед дуже складним вибором. Вони в дуже скрутному становищі. Їм треба або повністю перебудувати свої стратегічні логістичні маршрути, або вчинити так, як вони чинили в Чорнобаївці. Тобто спробувати захиститися мінімальними зусиллями і змиритися з тим, що Збройні Сили будуть наносити все нові і нові удари.